Умань місто молодіжне кандидат на здобуття міжнародного статусу громада дружня до дітей та молоді. Серед напрямків роботи влади залучення до реалізації державної молодіжної політики стимулювання активної участі студентів у суспільному громадському та економічному житті міста. Відповідно до розпорядження міського голови Олександра Цибрія на виконання міської програми Молодь Умані відділ у справах сім'ї та молоді міської ради організував конкурс проєктів Банк молодіжних ініціатив. 27 березня автори 12 кращих проєктів. В номінаціях Умань Підприємницька, «Умань-туристична» та Умань місто сталого розвитку захищали свої ідеї. Члени експертної ради визнали переможцями конкурсу проєкти студентів Уманського національного університету садівництва. Ільченко Наталії, сорго як продукт здорового харчування та Левченко Володимира міні-завод з виробництва кормів для собак. А також відзначилися студенти у ДПУ. Просянкін Андрій з ідеєю мотоклубу Екстрим та Налбатов Олег з ідеєю організації велопроката Байк. Окрім названих молодь, підготувала проекти організації хостелу в приватному будинку, розробку маршруту релігійно-містичного туризму та приватного гіда-аніматора в категорії Умань-туристична. В номінації Умань-підприємницька запропонували створення дитячого розважального центру, кешбек-сервіс, службу доставки, міні-піцерію та запровадження роботи більярдного клубу.